Сьогодні відео я буду виживати на ось такому кобічному світі в Майнкрафті. Друзі, перед переглядом відео обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, ну а ми починаємо! Прямо зараз я знаходжуся в цьому будинку, тому телепортуємось. Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і сьогодні, як вже почули, ми виживаємо на ось такому цікавому кобічному світі. Подивіться, а, тут можна сказати, десь три стаки, але які стаки? Трійчанка, але я вже впав, нічого собі тут і користь і все є. Подивіться, тут в нас є джунглі, ось такий біом. Також сніжний біом, як ви можете побачити. Далі звичайний, начебто, навіть трішечка, подивіться, є піска океану. А ну, з цієї сторони, давайте подивимось, в нас тут берези, ліс такий, знаєте, йо, тут заспавнився, Ні-ні-ні. Мені це не цікаво. А з цієї сторони, що тут у нас пустеля. Все дуже добре і зрозуміло. Друзі, напишіть до речі, в коментарі на якій версії в Майнкрафті вам подобається грати. Мені, наприклад, подобається грати на версії 1.12.2. Яка вам версія подобається, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну а поки пишете, не забудьте також поставити лайк та підписатися на канал. Ну а ми, друзі, вже починаємо ламати цю березку, щоб вижити. В цьому світі. Так, друзі, давайте ламаємо повністю усі моди я виробив. Тобто тепер ми будемо виживати дійсно. Можна сказати, у ванільному Майнкрафті. Так, давайте тут ще трішки зламаю березочки. Ламаю. Тепер тут останні блоки. Слухайте, в мене вже є 6 якраз таких дошок. Слухайте, в нас тут є, до речі, верстак. Давайте візьмемо, зробимо, по-перше, це паличкою ось такі. Так, взяли. Ого, вишили цей звук. Нічого собі. Так, нам кайло потрібно. Нам потрібно сокира для того, щоб дерево. Здобувати. І що ж, погнали, тепер візьмемо та почнемо. Опа, а я здобув про те, що тут є така будівля, то давайте зайдемо, може, зараз щось знайдемо. Подивіться, телевізор тут є. Тут скринька. О, це нам потрібно буде. Навіть ліжко є. Так, це треба нам зламати. Так, давайте Візьму сокирку. А цю скриню я теж зламаю, бо це нам буде потрібно поршень. Я не знаю, поки що не буду нічого робити, але тепер я буду підніматися наверх і тут, тут нічого немає. Тут нічого немає, але але якщо спуститися донизу, може ми зараз щось знайдемо. Цікаво, доволі таки мапа, я хочу сказати. Тут книжки, подивіться, селяни, з ними можна торгуватися за кругляк, вони цеглу продають. Так, також золото за землю кругляк. Ну, слухайте, в принципі, норма так. А інший що? Засмаракди він продає вже їжу, діаманти. Слухайте, нормальний такий селянин. А що тут у скрині? Давайте візьмемо у них трішечки. А якраз таке ось цих речей. Там ще щось є. Добре. Потім, якщо ще підіймемось до них, не будемо їх чіпати. Але тепер давайте а, будемо так спускатися, заходити до нашого будинку. Бо в нас. Вибачаюся. Бо в нас є якраз таки вже скриня. Тому поставимо її сюди. Ліжко. Так, давайте ставимо напевно. Давайте от сюди поставлю так. Лягати спати. Я можу вже, і це може моя перша ніч. На цій мапі. А тепер давайте покладу все, що в мене тут є. В мене є два смарагди. Давайте, може, спробуємо щось поміняти з тим селяном, може, там дійсно щось буде в нього цікавого. А, давайте зайдемо, бо я не пам'ятаю, що він вже торгує, але зараз подивимось. Так, ось цей в нас, нап... наприклад. Ага, чи ні. Ні-ні ні. Нам треба дотягнутися до того, ну, йди сюди до мене. Так, вибачали, нам треба зламати ось це. Так, добре. Смарагд стейки. Так, залізко. О, слухайте, ну нормально він так торгує, але мені потрібно зараз. Давайте давайте купимо спочатку м'язка. Так, нам м'ясо потрібно, бо я не хочу нищити ніяких, знаєте, тваринок. Зараз візьму, забуду їх, як вони потрібні, Ну, щоб вони отак от стояли. Так, їй тепер будемо підніматися на саме верх. А, може, зараз будемо щось знаходити. А, до речі, треба поїсти. обов'язково їмо Опа, нормально. Так. Тепер, що ще ми можемо зробити? Це здобути звичайно, дерево. А потім будемо зараз робити невеличку таку шахту, щоб здобути каміння, і обміняти це все на інші блоки, предмети і так далі, з допомогою яких ми зможемо торгуватися з селянами. До речі, не забуваймо, що тут є тростина, то треба взяти її. Так, і засадити її повз ось цього пляжу. Дуже добре. Так, давайте візьмемо ці речі ось таким чином. Так, опа, ви чули, це вже якийсь то зомбак. Так, броню вдягаємо. І давайте, знаєте, що зробимо. Це посадимо знову березу, бо нам вже треба якось відновлювати. А наші рослини, звичайно, звичайно. Так, тут яблучко випало, це дуже добре. І давайте подумаємо, що тут є такого цікавого. А тут є коровки, дуже добре. Тому давайте якось обережно будемо спускатися, бо тут я бачу ще один будиночок. Я зараз візьму опа, друзі, а там кріпер. Так, мені це вже не подобається, але що робити. Давайте я візьму, зараз зламаю, зламаю це, це скло. Давайте так, сюди. Давайте стрибаємо, зараз будемо нищити. Так, ану, пішов звідси. Нормально, друзі, він, він так вибухнув. Тому треба підібрати ось ці всі речі, які тут є. Давайте забудую, щоб не впасти трішки. Так, ну слухайте, давайте книжки зламаємо, бо в цьому будинку я ну, не буду жити. А далі так, беру ламаю тут це. Давайте навіть сокирку зламаю, щоб це було швидше. Так, зламали нормально, поршень треш, треба зламати тут липкий, Так, друзі, нормально. Ну тут більше нічого такого немає. То давайте я візьму зараз зламаю ось цю земельку і буду копатися у шахті. Сподіваюся, що я зможу вижити і подивимось, що я побудую. Буквально за 10 днів. До речі, друзі. А тут є вугілля. Це нам буде потрібно, тому ми перероблюємо це у дошки, робимо верстачок, зробили. Зараз поставимо його кудись ось сюди І тепер ми зробимо собі кам'яну, ага, в мене паличок немає. А, так, давайте зробимо кам'яне кайло. А, так, де? де круглячок? все зробили. Давайте здобувати. Так, дуже добре. Ага, і що, серйозно? О, залізо, друзі, бачили, як я зламав блок. Вот таке залізко треба здобути. Знову вугілля. Слухайте, нормальна така генерація в нас була. Слухайте, але я чую дуже багато зомбі чомусь. Дуже багато зомбі я чую. І це мені зовсім не подобається. Так, а ну-ка, давайте. О, щось кілька тут лави. Так, почекайте, треба. Так, зараз... Ось це підібрати. Опа, ні, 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 тихо, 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 тихо. Так, треба кругляком заставити. Так, давайте ламаю. Так, ось так підбираю. Ні, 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 лава, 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 тихо, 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 тихо. Їмо, їмо м'ясо, м'ясо, ні. Так, друзі, обережно, обережно. Треба бути дуже обережним. Все, я знищився, серйозно? Добре. Так, я хоча пам'ятаю, де це все було. Тому ходімо, зараз підберемо мої речі. Так, сюди стрибаємо. опа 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 -оп. бачили, бачили, друзі, як треба. Тепер сюди, на березку, стрибаємо донизу, підбираємо речі всі. Фух, дуже добре, що вони хоча б у мене тут залишилися. Так, давайте спробуємо тепер зайти знову сюди. Спробуємо, може, зараз щось здобути. Так, почекайте. Друзі, так, ламаємо. Так, також треба забратися, напевно, якось наверх. І зараз подумаємо, що ж це за лава така, та що ж таке? І як вона тут розливається? Ага, друзі, я, здається, зрозумів. Треба. Ану, давайте будемо підійматися наверх. Я якимось начином, я не знаю. Ну, в мене ось, ось є якраз така дошка, давайте допомогу їх і вибиратися. 2, 3, 4. Тут я застрибую, далі сюди. Оп, оп, на березку. тут теж треба підійматися, далі ось тут я застрибну, і в принципі більше мені та блоки її не потрібні будуть. Так, давайте забираємо, забираємось, забираємось, перестрибую все. В принципі, друзі, залутав я нормально. Так ті книги і поршені, все, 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 все в мене тепер є. А давайте закину це все у скриньку. Мою пічку поставлю. Я не знаю, давайте сюди поставлю. Так, зламаю ось цю табличку. Так, вугіллячко, де воно тут моє, Ось, ось сюди ставимо. І також треба переплавити, напевно, залізо. Так, це нам потрібно, друзі. А так, в мене є кайло, в мене є а, стріли, сокирка та напис. Навіщо нам це потрібно, я не знаю. Але в нас вже тростина майже виросла. Так, друзі, дуже добре. Але мені треба придумати, що ще я можу тут зробити. Е, я бачу ось тут їжу. Так, давайте сюди заходимо, а он то, що, яблуко якесь. Так, ай-яй-яй, воно впало, друзі. Так, я бачу дещо. Я дещо бачу. Так, це мені, звичайно, подобається. Але я забув дещо взяти. Я дійсно забув дещо взяти. І це, як ви зрозуміли, їжа. Тому треба піднятися наверх, звичайно, друзі. Зараз я підіймусь, візьму стейки. Де вони тут? Ага, ось. І тепер можемо йти та дивитися, що в нас знаходиться понижче. Так, давайте беремо оцюди, спускаємось потихенечку, потихенечку, помаленечку. Фух, ви це бачили, щоб трішки-то я впав би. Але дуже добре, що я хоча б залізо знайшов. Це мені дійсно було потрібно. Так, давайте підбираємо. Треба ж броню теж робити. Якісь то предмети, по типу кайла, залізного, ще щось таке. Але якщо так і далі піде, то це буде дуже погано. Бо заліза по одному, так ви знаєте, здобувати таке собі. Тому йдемо далі. Я сподіваюся, я зараз дещо знайду. А, може це будуть навіть діаманти, хто зна. Але, так, залізко. Знову дуже добре, друзі, ще одне залізко. Так, слухайте, нормально, може я зараз викупаюся з іншої сторони цього кубу. Ще залізо, слухайте, нормально, тут така генерація, я хочу вам сказати, але я сподіваюся, що я зараз знайду хоча б початок лави, щоб я міг її перекрити. Так, ламаю. Я чую дуже багато, багато зомбаків і лазури, до речі. У нас є лазури, щоб ми могли, знаєте, брати та. Так, опа, там хтось б'ється вже, я чую. Брати та прокачуватися за допомогою чарівного столу. Так, давайте ламаємо далі. І знаєте, в мене кало майже зламалося, але блоків я здобув достатньо. Чую, багато зомбаків, але я думаю, що нічого страшного тут нема. Так, вони мені здається, бо вони прямо піді мною. Та ні, немає. Це, це мені здавалося, добре. Тому йдемо далі. Може зараз, дійсно викопаємося і буде в нас. Все добре. Так, залізку знову здобули. Опа, а ось і лава, друзі. Ось і лаву забудовуємо її. Так, обережно, обережно. Так, щось я горю дуже сильно. Ви ось тут тропиночку. Фу, Треба потушитися, треба потушитися. Так, добре, треба перевірити, як там лава, вона там пропала, чи ні. Так, ану, стопе, стопе, стопе. Ламаємо. Опа, так, я зрозумів, треба якось по іншому це все робити. Подивіться, ось о, лава. Так, я візьму сюди, встану. Тут зламаю повище трішки один блок. Давайте, друзі, зараз будемо брати та якось робити, щоб лави тут не було. Бо може вона захищає щось, знаєте? Так, ламаємо. Так, обережненько. Опа, заставили, заставили. В принципі, вона зараз повинна тут пропасти. Тепер от туди ставимо, вона теж пропадає. Так, друзі, слухайте, ну вже більш-менш в мене хоча б виходить. Так, давайте туди зараз заставимо. Нормально, нормально. лави вже стає дійсно менше, як ви можете побачити. Так, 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 подивіться, вона перестає потрішки литися, і можемо зараз дещо знайти. Ану, ану, друзі, ламаємо. Так, он туди треба ще заставити. Слухайте, друзі. Так, тут давайте беремо робимо такий невеличкий мостик, Може зараз пройдемо, то знайдемо щось. Так, ну, по-перше, ми знайшли хоча б ось це залізо. Це ми не вже радує, я хочу вам сказати. Але ось тут лава ще якраз таки булькає. Тому треба обереженько. А, а, це що таке було, ви це бачили, друзі? Так, ламаємо цей гравій. Тут теж треба зламати ось таким чином. Зараз треба перестрибнути обережно, їм мостейк. І тепер будемо далі забудовувати цю лаву. Так, ось таким чином ми забудували уже доволі таки багато. Так, давайте ламаємо тут знову. І в мене зламалося. Ага, кайло. Добре, добре, нічого страшного я вважаю, бо я і так зможу тут все, все зробити якісно. Так, беру. Сюди стрибаю, подивіться, друзі, беру, заставляю це все лавою. Так, обережно, обережно. Так, так, друзі, забудовую. І потім я повернуся сюди і якраз таки викопаю все. До речі, тут ми можемо пройти. І вилазити з а, опа сюди, друзі. Бо в цьому будинку я вже був, вже до речі, ніж. Зараз будуть спавнитися моби, але мені це не потрібно. То ми зараз будемо підійматися на речі, Подивіться, друзі, що я тут знайшов. Це ж вугільний блок. Так, а далі що робити? Давайте земельку зламаю, чому б і ні. Е, так, давайте підіймаюся, підіймаюся. Опа, знайшов я багато всього. Так. Так, треба повертатися додому, переплавити наші залізо, зробити собі предмети, наприклад, залізне кайло. І потім вже будемо думати, що робити далі. Так, тут залізко є, сюди, все. Лягаємо спати, спимо і починаємо вже третій день. Ну і тепер, друзі, у нас третій день. Беремо палички, верстачок, робимо зараз, звичайно, кайло ось таке. Треба взяти побільше блоків. І давайте будемо вирушати вже у подорож. А, так, беремо лук сюди. А це сюди, це сюди. Я думаю, що цього нам буде достатньо на перший час. То ходімо зараз. А, будемо спускатися знову, напевно, по цьому а, так, по, так, проходику. Давайте беремо і а куди далі? Ну, я думаю, що сюди десь треба спускатися, так чи ні? А, ну подивимось зараз. Сюди, так, ну начебто сюди все я пройшов. Так, давайте. Опа, а ось і зомбак. Це перший зомбак наш. А ну пішов звідси? Слухайте, вони тут доволі таки, знаєте, сильні, я хочу вам сказати. Так, треба взяти, звісти стейк. Так, тепер. Тепер з домогой ламаємо цей редстоун. Давайте, зараз треба розламати а, ось це камінечко так, беремо, заставляємо, щоб лави не було. Так, друзі, слухайте, лави тут достатньо, хочу вам сказати. Дуже дуже достатньо. То треба її всю зараз взяти та а, убрати. Щоб, може, ми можемо знайшли зараз якісь цікаві блоки. Але зомбаків щось, ну, знаєте, ну, я прям чую їх, їх дуже багато. Фу, тяжко нам буде виживати далі, але що я можу сказати. Вони ніби тут за стінкою. Давайте навіть я зараз ламаю, може зараз я їх і та знайду. Так, беру, ламаю. А ну, друзі, прям тут, прям тут я їх чую. Так, почекайте, може десь тут вони його Прямо, ну прям дуже сильно їх шутно. Так. Так, друзі. Щось таке воно тут є. Не можу знайти, може вони наді мною. Так. Так, друзі, подивіться, я здається, знайшов. Так, подивіться, я знайшов багато зомбаків. Нічого собі їх тут! Нічого собі їх тут! Так, нищимо, звичайно, нищимо їх. Так, а ну ходіть Ходіть звідси, тут і павуки, друзі, і павуки. Всі, всі тут. Так, друзі, почекайте. Я не можу їх нищити через те, що тут павутини багато. Давайте павутину зламаю. Так, так, тут теж треба зламати. А ну ходіть звідси, ходіть, я вам кажу. Нічого собі, друзі. Ого, Ого, так. Так, так, так. Вони кудись пропадають. Нічого собі. Там спавнер напевно, якийсь то. А, а, кріпер, кріпер, ні. Ходи по вучок звідси. Ходи павучок звідси. Друзі, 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 друзі. Так, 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 так. Треба бути більш обережним. Так, беру. Ось так, пішов, пішов, пішов. Пішов звідси, пішов звідси. Ого, друзі. Ого. Так, це вже важко буде зараз. Так, вони застрягли паутині, ніхто тому я їх і бити не можу. Нічого, там щось скелети якісь б'ються. Давайте я тихіше трішки зроблю. Так, де воно тут? Ось так я зроблю. Опа, пішов, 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 пішов. Так, друзі, одного знищили. Фух. Опа, ще, ще, ще один, ще один. Пішов, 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 нищимо, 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 нищимо. Так, друзі, більш-менш норма, ні. Мене знищив скелетон, друзі, ви це бачили! Що це таке взагалі було? Так, добре. Біжимо. Так, треба, знаєте, взяти сюди зайти. Опа, опа. Зараз треба будиночок цей застрибнути. Далі. Ми, як, як ви пам'ятаєте, проходили цю шахту, але в мене, на жаль, немає блоків, то треба зараз брати та ламати. А! Аааа, тихо, тихо, тихо. У мене знову цей павук б'є. Треба взяти цей блок. Ану, пішов звідси, пішов звідси, все, він упав кудись. Треба підійматися наверх, далі, підібрати свої речі. Е, хоча б так, хоча б так, так. Ану пішов, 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 скелетон, що там, паву павутина. Так, ану, а. Друзі, ну хоча б трішечки я більш додому приніс цих речей. Ого, це складнесенько, але що я хочу вам сказати, зараз буде все нормально, бо е, я вже майстер. І тепер треба просто підібрати ці речі. Виберемо, беремо зараз кам'яний меч. Ану, де ти? Ану, пішов, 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 скелетон, скелетон, чи що? А, павут... павук, Павок боже мій, я переплутав трішки. Так, але чомусь, знаєте, не наноситься їм урон. Я не розумію, чому. Цим кам'яним мечем не наноситься урон. Але ні, все, все, друзі. Треба поїсти трішечки стейку, бо життів в мене не так уже багато. І треба вже за допомогою... Цій землі якось брати та підійматися наверх. Так, дуже добре. Далі, наскільки я пам'ятаю, давайте зараз візьмемо та а, здобудемо ось у Березку. І після цього я почну брати та будувати тут сходи. Щоб постійно не будувати ось ці стовпи, бо це, ну, знаєте, ну не дуже. Не дуже, якщо чесно кажучи. Так, опа. А тут пропадає листва, і щоб трішки та впав, ви уявляєте, щоб це таке було. Так, ми взяли, зробили Березку. Підбираємо її. Тепер з цього треба взяти зробити, А, так ось таким чином. Беремо, ставимо верстак сюди. Давайте, друзі. І тепер зробимо багато паличок. Після цього, як я зробив багато паличок, треба взяти та зробити драбинки. Тепер беремо та ставимо по ось цьому стопу їх. І далі, ось тут теж ми підіймаємо ось так наверх. А, далі. Тут же легко буде. Бо я можу взяти і ось так дострибати. Дуже добре. Давайте я поїм е, стейка, хоча ні, поки що зарано. Е, занесу до будинку все, що я тут здобув. Давайте закиду. До речі, треба залізко переплавити Тут в нас вже все готове і. Я щось не зрозумів. Ага, ось це моє залізне кило. Я вже думав, що я його загубив десь. Так, треба взяти е, Так, палички, Давайте візьму, зараз швидко зроблю собі сокиру, щоб здобувати дерево. Так, а де, де моє злізо? Ось воно. І також треба взяти та зробити лопату, щоб торгуватися з селянами. А я це зробив. У скриньку покладу зараз залізо. Так, палички сюди, це все викидаю, що мені не потрібно. Меч, друзі, я про меч забув. Обов'язково треба і меч зробити. Залізний хоча б. Так, робимо, взяли, зробили. Закидую тепер все останнє. У скриньку беру, це сюди, блоки треба обов'язково взяти, сюди закину. Слухайте, в нас 5 є е, залізних злитка. Це доволі таки нормально, але недостатньо. Давайте здобудемо трішечки землі, викопаємо щось. Давайте ось тут просто візьмемо та зробимо рівну таку площину. Щоб здобути ґрунтики, змогу у нього вже торгуватися селянами, як я вже це казав раніше. Подивіться, друзі, як я вже багато здобув ґрунту. Це більше, вже, ніж півтора. Стаки. А, зараз я беру це, підбираю і після цього вже буду йти до селянів, де вони, до речі, ось. Знайшов їх будинок, заходжу. Спускаюся донизу. Далі, натискаю, напевно, на цьому. Та що ж таке, агов, селяни, може ви будете підходити до мене, ні? Так, добре. З цим треба поторгувати. А чому він не торгув? Бо вони спілкуються, чи що. Так, друзі, тут у скриньках нічого немає. Ну, маленькі такі скриньки Далі, вау, це прикольно. Так, агов, селяни, чому ви не торгуєтесь? Може вам ґрунтик потрібен? А ну давайте скинемо їм. Ось ось ось. Що? Не подобається? Що таке? Аго селяни? Це що? По чому вони не торгуються? Е, це не чесно. Мо... Друзі, я просто не можу натиснути на них. Добре, а це що таке? Подивіться. Я просто можу сюди блок поставити, як це можливо? Боже, це так забаговане. Коротше, друзі, вони не хочуть зі мною торгуватися, тому я візьму зараз їх заставлю і піду на верни. Це було не дуже приємно, бо я думав, що я хоча б зараз можу знайти... Своє рішення в тому, як я буду вживати. Але добре, добре, не хочете спілкуватися, не хочете торгувати. От то так от і буде, не буде у вас марагдів. Беремо, робимо ось такі речі. Зараз візьму, зроблю собі ще одну скриньку. У мене буде е, одна маленька і дві великих скрині. Вірніше, ну, Ось таким чином, коротше я зроблю. Тут буде велика, тут одна маленька. Сюди я вже буду закидувати а, інші речі. Давайте блоки туди буду закидувати, бо блоків постійно багато. А, беру, закидую сюди ось таким чином, друзі, нормально. А тут вже буде їжа, такі предмети усілякі. Думаю, що більш-менш я вже розібрався. З місцем, як мені це все робити. Подивіться, в мене навіть 9 слотів залишилося ще. Тростину треба позбирати, друзі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все дуже добре. Ставимо її от сюди, щоб вона росла. Дуже добре. І тепер що я хочу вам сказати, що вже наступає ніч. Але ми ще не всюди були. То треба подивитися, друзі. Можемо, може ми зараз зможемо стрибнути от туди, ні, там нічого немає. Та що ж таке, то, друзі? Ну я дійсно не можу зрозуміти, як мені виживати. Давайте спробуємо до самого низу спуститися. Так. Спускаємось. Спускаємось. І. Так, треба знайти щось. Тут є яйце, але більше оно кавончик є. Але більше нічого такого я не бачу. То треба, напевно, піднятися сюди наверх. Тут ми вже були, але ось ой кріпер. Ану, давай, давай, вибухового. О, ні! Ви бачили, як він мене відкинув! Це що таке? було? Ого. Ого. Так, давай заходимо сюди. Зараз я стейкну, напевно, не буду їсти. Але он тих от зомбаків я би понищив. Де вони тут? Так, оно, ось вони. Ану давай, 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 давай. А чому ти не вибухнув? Так. Так. Опа, знищили. Знищили. А ти пішов теж звідси. Так, ану, ну, ходи, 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 ходи. Опа. Опа, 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 пішов, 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 пішов звідси. Так, нормально, друзі. Зомбаками вже розібралися. Ану, ти теж ходи. Так. Так. Так, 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 так. Знищили, знищили. Тут ще скелет, скелет. Так, павук. Так, друзі, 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 це вже складно, це вже складно. Так, але... Опа, опа скелетон, Пішов звідси, друзі. Бо в мене навіть бронь, броні ніякої немає. Добре. А якщо піднятися наверх? Ага. Друзі, я здається. Я побачив, там там три спавнери. О, такої. Так, ану, зомбак, пішов, пішов, пішов звідси. Так, треба вибиратися, друзі, бо вже ніч, вже ніч, нічого собі. Так, а як тут забратися? Давайте листу я зламаю. Застрибую сюди. Так, навіть без блоків забрався, сюди уявляєте, друзі, який я молодець. Але добре. Тепер так, ану пішов, кріпер, пішов, пішов. Так, обережно, я тобі сказав. Так, сюди, застрибую, далі сюди блок ставлю, застрибую. Все треба йти спати, бо зараз в мене просто не буде ніякого будинку, друзі. Так, заходимо, заходимо на ліжко лягаємо, Все, хоча б так, друзі. Вже п'ятий день в нас. Йоу, це було класно. І якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк. Підпишіться на канал. Ну, а з вам був я Діамант. Всім бай-бай, слава Україні!